Ніч у Нью-Йорку. Наш кореспондент долучився до бойового чергування на Донбасі. Дипломатія чи прощання? Ангела Меркель перебуває у Москві. Про що говорить? Розкажемо у випуску. Херсонські фокуси. Автівка чиновника, на яку впав флагшток, раптом зникла до приїзду поліції. Актуальні та важливі події дня у глянемо випуску новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Друга за тиждень втрата на фронті. Напередодні ворожий снайпер убив ще одного українського військовика. Загинув львів'янин Василь Островський, командир відділення 24-ї бригади імені короля Данила. Минулої доби противник 9 разів відкривав вогонь. Вів обстріли поблизу Новоолександрівки та Кримського. Атакував зі стрілецької зброї, мінометів 120-го калібру та гранатометів. І минулої ночі наш кореспондент Станіслав Кухарчук побував на бойовому чергуванні разом із оборонцями селища Нью-Йорк. Його репортаж далі. Вечір над українським Нью-Йорком. Щоправда, нічого доброго ні жителям містечка, ні його оборонцям він не несе. Ледве сідає сонце, Віталій стає більш зосередженим. Денне затища будь-якої миті тут може перетворитися на суцільне пекло. Ну, зараз оця вся тиша може закінчитися. Ну, звичайно. Ми ж знаємо, що там в них. Передові позиції наших вояків знаходяться на відстані автоматного пострілу з боку противника. Тому нічні зміни чергових тут проходять швидко і без зайвих розмов. Бійцям треба якнайшвидше спуститися в укриття. На бойове чергування заступають два Олеги. Старшому з них уже 55. Чоловік прийшов на фронт слідом за сином. Навіть служать у одному підрозділі, але на різних позиціях, тому бачаться нечасто. Раз 4 чи 5 бачу. Хоча він буквально за пригорком. Перша половина ночі під Нью-Йорком проходить на диво спокійно. Та вже з третьої години лінія фронту, немов за наказом, вибухає. На сусідніх позиціях зав'язується стрілецький бій. Щоб допомогти побратимам і придушити ворожих кулеметників, Олександр вирішує дати вогонь у відповідь. Хоча засобів небагато – кулемет і автомат. Погасили, підтримали сусідні позиції. Вогнем перехресним він є ефективнішим, ніж, звичайно, поодинокі. Постріли. До ранку фронт знову затихає, а світанок над окупованою Горлівкою дає початок новому дню. У напруженні цю ніч провели не тільки військові. Хата пана Михайла найближча до лінії фронту. За 7 років війни пенсіонер і досі не звик до пострілів та вибухів. Про своє життя на межі смерті чоловік розповідає неохоче. Розкажіть, пане Михайло, як живете тут? Лучше не спрашуйте. Чого? Того, що як ваду, як живемо. Не спрашую. Я дивлюся, він за паркан весь побитий. Що за бура нерви на яких пределах? І появилося давлення, сахар в крові тут. 7 годів чи 8 вже. Поки на фронті тимчасове затища, пан Михайло поспішає зайнятися хатніми справами. Та ледве на постах міняються чергові, бій на околицях українського Нью-Йорка спалахує із новою силою. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Донеччина. І ще одна країна приєдналася до участі в міжнародному саміті «Кримська платформа». 45-ю державою стала Ісландія. Учасники установчого саміту зберуться у Києві в переддень Дня Незалежності 23 серпня. Зустріч ініціював президент України. Головна тема платформи – деокупація українського півострова, а головна функція – утримувати питання звільнення Криму у світовому порядку денному. В офісі президента заявили, після закінчення саміту ухвалять спільну декларацію. Буквально цими годинами закінчується формування остаточного тексту декларації, який, можу зразу сказати, буде набагато більш амбітніший, набагато більш предметніший і набагато навіть більш змістовніший, ніж навіть ті важливі резолюції, які зараз приймаються щодо окупованого Криму і щодо подій на Донбасі і в Генеральній асамблеї, і в інших міжнародних організаціях.
Увага світу цими днями залишається прикутою до Афганістану, який за рекордно короткий час опинився під контролем талібів. Відтоді, як бойовики захопили Кабул, з міста вдалося евакуювати понад 18 тисяч людей. Попри численні обіцянки ісламістів про наміри забезпечити мир і дотримання прав громадян, в країні насправді тривають репресії проти інакодумців. Провідні інформаційні агенції світу публікують повідомлення, що таліби полюють на тих афганців, які співпрацювали з західними організаціями. Ну а тим часом обертів в країні набирає гуманітарна криза. Катерина Кравець зібрала останні дані про ситуацію там. На шостий день після захоплення Кабулу талібами потік охочих виїхати з країни не менше. На кабульському литовищі тисячі людей досі чекають своєї черги на виліт. Ті, кому пощастило евакуюватися, вже на новому місці розповідають свої історії. Цей чоловік втік до Італії. В Афганістані працював у поліції. Навіть тут, на італійській землі, він відмовляється назвати ім'я та показати обличчя. Це було схоже на нічне жахіття. Озброєні таліби прийшли до мого будинку, розпитували про мене, показували моє фото сусідам, бо я працював у МВС. Наступного дня вони прийшли знову, обшукали будинок, забрали мою автівку. Я вирішив звернутися до італійського посольства, бо раніше навчався в Італії. А цей біженець з родиною з хазарейської етнічної меншини Афганістану. Їм також допомогли виїхати італійці. Ми мусили спати на вулиці. Зі мною були дружина та дворічний син. Коли вранці відчинили ворота аеропорту, там було близько тисячі людей. Всі кинулися до воріт. Була тиснява, і моя дружина впала. Ще трохи, і її б затоптали. А потім я почув, як італійці виголошують моє прізвище. Якби ми запізнилися хоча б на 2 хвилини, то зрештою загинули б. Хазарейці – це третя за чисельністю етнічна група в Афганістані після пуштунів та таджиків. Водночас найбільш пригноблювана, зокрема, з боку Талібану. Так, правозахисники з Amnesty International стверджують, що під час захоплення талібами центрального Афганістану на початку липня тамтешні хазарейці катували та страчували. За даними організації, тоді було забито щонайменше 9 осіб. Не припиняється і полювання на інакодумців. Видання Deutsche Welle заявило, що таліби розшукують одного з редакторів їхнього афганського бюро. У пошуках журналіста бойовики убили одного з членів його родини і ще одного поранили. На тлі подібних дій представники Талібану продовжують запевняти у мирних намірах. Ситуація з безпекою в Кабулі постійно покращується. Народ Афганістану повстав проти окупації та переміг. У провінціях працюють адміністрації, які опікуються повсякденними справами. Наша делегація відправилася до Кандагару, щоб після консультацій з лідерами Ісламського Емірату Афганістану сформувати інклюзивний афганський уряд. Скоро це вже буде зроблено. Тим часом в ООН заявили, що в Афганістані стрімко розгортається гуманітарна криза. Країна потерпає від посухи та неврожаю. Журналісти BBC розповідають, що таліби вриваються до будинків місцевих та відбирають продукти. ООН наголошують, вже цієї зими мільйони афганців можуть зіткнутися з голодом. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Спочатку Москва, а потім Київ. Ангела Меркель перебуває з візитом у Росії. Про що канцлерка Німеччини говорила з президентом Росії, які заяви прозвучали на заключній прес-конференції, і хто дзвонив Меркель, коли вона прибула до Кремля? Тетяна Лагунова розкаже про все це. Сьогодні в Москві, завтра у Берліні, а у неділю вже у Києві. Візити Ангели Меркель до Росії та України багато в чому схожі. Їх не планували заздалегідь та оголосили майже одночасно. Обидві поїздки одноденні. І що найголовніше, з Путіним та Зеленським канцлерка Німеччини планує обговорити одні й ті ж самі теми. Багато хто називає ці візити прощальними. Це справді так, вже восени Ангела Меркель піде з посади. Але водночас вони є ще й ключовими. Адже ніхто не знає, яка партія переможе на парламентських виборах і як довго формуватиметься нова німецька правляча коаліція. Тож для Ангели Меркель вкрай важливо закрити справи і передати їх своєму наступнику чи наступниці. Тобто зняти усі питання щодо добудови газогону «Північний потік-2» і досягти хоч якогось прогресу у виконанні мінських домовленостей. До Москви Меркель прибула в обід. Спочатку канцлерка поклала вінок до могили невідомого солдата, а вже потім вирушила у Кремль на зустрічі з Володимиром Путіним. Почалася вона з курйозу під час вітальної промови президента Росії. У Меркель раптово задзвонив мобільний телефон.
verbunden mit der Wirtschaftsentwicklung und insgesamt mit der Entwicklung. На переговори та робочий обід Меркель і Путін запланували 2 години і заявили, говоритимуть про двосторонні відносини, Афганістан, Північний потік-2 та ситуацію на сході України. У нас багато вопросів, які требують обговорення і в личному форматі. Es gibt auch viele Fragen, die auch persönlich thematisiert werden. Так що я уверен, це буде не тільки прощальний візит, зв'язаний з вашим рішенням не збиратися далі в качестве федерального канцлера, но и визит наповнений таким серйозним діловим стержнем. У нас є про що поговорити – від двосторонніх відносин до міжнародних питань. І я вдячна, що в нас є можливість побесідувати. А ще очікують, що канцлерка закличе Путіна звільнити російського опозиціонера Олексія Навального. Рівно рік тому політику стало погано на борту літака, що виконував рейс Томськ-Москва. У стані коми Навального доправили на лікування в Німеччину, де експерти встановили отруєння новачком. Після повернення до Росії опозиціонера затримали і засудили до тюремного ув'язнення. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікін, німецьке бюро телеканалу Інтер. Нейтралізувати загрози для національної безпеки, пов'язані з Північним потоком-2, матиме на меті робоча група, яку створять в Україні. Передбачають, що до її складу увійдуть, зокрема, віце-прем'єр з питань євроінтеграції, міністр юстиції та міністр енергетики. Одним із негативних наслідків запуску другого потоку може стати підвищення цін на газ в Україні, так вважає Володимир Зеленський. Ну, про роботу групи ми розповідатимемо, щойно та розпочнеться, а от про ціни та інші економічні показники на тепер, уже зараз, розкаже Кирило Воронко. Ціни на блакитне паливо для вітчизняних споживачів можуть зрости, тому що через український трубопровід транспортуватимуть менше палива. Про це президент України заявив у інтерв'ю журналістам видань з країн Нормандської четвірки та США. Водночас наголосив, поки «Північний потік-2» не введений в експлуатацію, Україна активно веде переговори для захисту своїх інтересів. За його словами, країна втратить близько 2 мільярдів доларів на рік від припинення транзиту газу. У свою чергу, США та Німеччина планують інвестувати 1 мільярд доларів у відновлювальну енергетику України, як компенсацію збитків від запуску проєкту. На думку президента, Україна може перейти на відновлювальні джерела енергії за кілька років. Утім, для цього потрібне дешевше виробництво зеленого водню. Компенсація за збої в електропостачанні. Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила постанову, яка передбачає збільшення штрафів за перебої у постачанні електрики споживачам. Про це заявила член комісії Ольга Бабій. Тепер планові перерви мають не перевищувати 12 годин, а у зимовий період час на плановий ремонт скоротили до 8. Аварійні роботи триватимуть не більше, ніж 22 години. Якщо електропостачання відсутнє довше цього терміну, споживач має право на компенсацію у розмірі 300 гривень. В Україні затвердили перелік сільгосптехніки, яку частково відшкодує держава. Про це повідомили у Мінекономіки. Так, 25% вартості техніки оплатять з бюджету країни в межах програми «Фінансова підтримка сільгосптоваровиробників». До оновленого переліку ввійшли 203 підприємства, це понад 2000 одиниць техніки. Зокрема, трактори, самохідні та причепні оприскувачі, зерновози, посівні комплекси, агрегати та обладнання для систем крапельного зрошення. За період з квітня по липень аграріям планують компенсаційні виплати майже на 358 мільйонів гривень. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер. 1600 нових випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби, 26 людей померли, майже 900 одужали. Найбільше інфікувань у Києві, на Одещині та на Донеччині, повідомило Міністерство охорони здоров'я. Євросоюз від сьогодні визнає українські коронавірусні сертифікати вакцинації. Щоправда, завантажити їх у додатку «Дія» сьогодні ще не можна. Доступні вони будуть лише за кілька днів. Яка ж причина такої затримки та яка ситуація на європейських кордонах, про це розкаже Олена Абрамович. Подорожі до Євросоюзу для українців стають усе простішими. У Брюсселі нарешті визнали українські цифрові сертифікати про вакцинацію. ЄС почав їх використовувати з 1 липня. З 20 серпня український зразок визнає кожна країна-член Євросоюзу. Це фактично маленький безвіз, який дозволить нашим громадянам не відчути або мінімально відчути обмеження, пов'язані з подорожами до Європейського Союзу. Про домовлено
домовленості з Брюсселем щодо визнання українських сертифікатів вакцинації Ольга Стефанішина оголошувала ще в кінці травня. Передбачала, що працюватимуть вони уже на початку липня, та через бюрократичні вимоги процес затягнувся майже до кінця літа. Посол ЄС в Україні наголосив, з української сторони затримок не було. Україна, як це часто буває, була задіяна в процесі навіть до того, як внутрішні домовленості ЄС були досягнуті. І стала однією з перших країн, чий сертифікат визнав Євросоюз. Щоб отримати цифровий сертифікат про вакцинацію, українцям потрібно спочатку встановити нову версію додатка «Дія». Доступною вона має стати найближчим часом. Є певні технічні речі. Наприклад, додаток оновлюється, і це може зайняти там кілька годин або кілька днів. І інформація оновлюється, нові версії з'являються. Тому потрібно ще там кілька днів для того, щоб повноцінно всі українці отримали оновлену версію. Це залежить від Google, це залежить від Apple. Все, що залежало від України, ми всі разом тут зробили. Автоматично у додатку «Дія» сертифікат не з'явиться, його потрібно буде завантажити у розділі «Послуги». З'являться там, до речі, одразу два сертифікати. Один для того, щоб подорожувати за межі нашої країни до Європейського Союзу, а інший сертифікат, він внутрішній. Чим вони відрізняються? Тим, що в міжнародному ковідному сертифікаті більше інформації медичної, і там немає фото. У внутрішньому сертифікаті ковідному українському менше медичної інформації і є ваше фото. І тепер українцям залишається встигнути скористатися новою перепусткою, адже в Брюсселі вже зараз обговорюють можливість чергового закриття кордонів восени. Через нову хвилю коронавірусу низка країн блоку знову в червоній зоні. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Засідання Ради нацбезпеки і оборони триває в ці хвилини. Про що радяться наразі невідомо. Близько 18-ї години заплановано брифінг секретаря Радбезу Данілова. Тож про питання, які розглядали, розкажуть мої колеги вже в подробицях о 20-й. Ну а наразі відомо, що на засідання було запрошено мера Києва. Втім, Віталій Кличко не зміг прибути, про що повідомив у Телеграм. Мовляв, йому зателефонували з офісу президента за 2,5 години до початку засідання. А він, Кличко, сьогодні в робочій поїздці у справах Асоціації міст України. Він відбув на Чернігівщину. Щодо якого питання запросили Кличка, він не повідомив. Ну і на продовження міських історій. Надзвичайна подія у Херсоні. Там сьогодні вранці в середмісті впав 70-метровий флагшток. Його готували до Дня прапора, проте конструкція не витримала і рухнула ще до урочистого відкриття. Попередня причина – не витримав один із тросів кріплення. Ну, але не так цікаве саме падіння. Прикро, але таке буває, як історія автомобіля, на який упала щогла. Користувачі соцмереж виклали відео та фото, на яких видно, що конструкція буквально розчавила дорогий «Лексус». Пізніше місцеві журналісти з'ясували, що той належав Віталію Караваєву, чиновнику з управління будівництва Херсонської ОДА, яке, ймовірно, і відповідало за встановлення 30-тонної конструкції. Утім, і цей збіг не вражає так, як зникнення автівки. До того, як на місце інциденту прибула поліція, машину встигли прибрати. Правоохоронцям таки вдалося встановити ім'я власника, ну, але той жодних заяв чи претензій до поліції не подавав. На момент виїзду поліцейських на місце пригоди вказаного автомобіля вже на місці не було. Зараз в ході огляду місця події ми бачимо, що є обламки вказаного автомобіля, але при приїзді поліцейських він вже був з місця евакуйованих. На теперішній час ми можемо сказати, що постраждалих в ході вказаної події немає. У міжнародному аеропорту Запоріжжя, де людей з вадами зору замість тактильної плитки просто намалювали жовту смугу від самої будівлі аеровокзалу до зупинки транспорту. Відео з нетактильною доріжкою виклали в інтернет пасажири. Керівництво аеропорту запевнило, це тимчасове непорозуміння. На спеціальну тактильну плитку демонтували, адже вона була пошкоджена і невдовзі обіцяють це виправити. От у них була тактильна плитка. На вход, перед входом, все. А дальше они для слепых тактильную плитку нарисовали желтой полосой. Это нормально вообще? Через несприятливі погодні умови, через зливу та таке інше, частину плитки було пошкоджено. І ми прийняли рішення задля безпеки пасажирів із вадами зору демонтувати в повному обсязі
Тобто на теперішній час у нас плитка ця заказана. Фарбою намалювали ми лише з однієї причини – задля естетичності. Тобто залишати сліди, і то було зовсім не естетично. 180 кілограмів бронзи і більш ніж 3 місяці копіткої роботи. Сьогодні в Києві біля обласного главку поліції відкрили пам'ятник українським правоохоронцям. Бронзова статуя отримала назву «Захисник» і встановлена на честь поліцейських, які віддано несуть службу та сумлінно виконують свої обов'язки. Автор пам'ятника – Даниїл Ровенчин. Це пам'ятник унікальний тим, що він зведені на честь діючих працівників поліції, ті, які кожен день віддано служать українському народу, захищають права і свободи громадян, бережуть нашу державу під гаслом «Служити і захищати». Я хочу, щоб цей пам'ятник обов'язково став символом незламності духу поліцейських, відданості присязі, професіоналізму і результату. Не місцевих не беремо. У Чернівцях припиняють набір до військово-спортивного ліцею. Охочих вступити до закладу вистачає, а от грошей на їхнє навчання – ні. Тож старшокласникам просто повертають документи. Але чи можна відмовляти громадянам країни в отриманні освіти на підставі просто того, що вони проживають в іншому місті? Про це ми дізнаємося з наступного матеріалу. Із 1 вересня учнями Чернівецького військово-спортивного ліцею-інтернату мали стати понад 80 хлопців та дівчат. Однак нещодавно їх повідомили – набір припинено. Подані заяви вступникам повернули. Строк пройшов, зараз все кругом закрито, і вже дитина залишається, год ніде не учиться. І діти настроєні на цю учобу, на це виховання. А тепер не знаємо, що нам робити. Скасувати набір вирішило міське управління освіти. Пояснюють, у ліцеї більшість дітей не з Чернівців, а з області і навіть з інших регіонів. А фінансується заклад лише з бюджету міста. Тож платити за немісцевих не збираються. І я розумію міську раду і розумію вимоги чинного законодавства про неможливість фінансування містом закладу, в якому навчається більше 70% дітей неміських. Але рішення треба знаходити. Військовий ліцей інтернатного типу. Діти тут навчаються, харчуються і живуть. Відповідно, утримання одного немісцевого учня коштує місту 57 тисяч гривень на рік. Загалом це майже 8 мільйонів із міського бюджету, кажуть освітяни. Тому звернулися з листами до громад. Безпосередньо були надіслані і на початку року, і згодом проведені розмови з головами територіальних громад з проханням співфінансування цього закладу. Було надіслано листа до Міністерства оборони. І отримали відмови. Тож новий набір довелося скасувати. Через це зменшиться навантаження на педагогів, а далі імовірне скорочення зарплат і штату працівників. Колектив ліцею від цього явно не в захваті. Ви підете на півставки, не підете. У неї троє дітей. Вона піде, вона є фахівець по закупівлях. Вона піде на півставки, не піде. За 12 років існування ліцею тут випустили майже 600 учнів. Більшість із них продовжує навчання у військових вишах. А понад 40 колишніх ліцеїстів воювали і досі служать на сході країни. Один із випускників, Дмитро Руснак, загинув на фронті. Мабуть, і це є найбільшим досягненням, що діти, які закінчили заклад, ті, яким дозволяє стан здоров'я, мабуть, в першу чергу, продовжують службу і захищають нашу рідну країну. Тож поки що розв'язання проблеми немає. Батьки вступників, яким повернули заяви, кажуть, готові оплачувати навчання дітей. Однак така процедура не передбачена законодавством. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Російська наука рипить. Космонавти на МКС скаржаться на петлі лабораторного модуля, які своїм скрипінням заглушують усі інші звуки. Нещодавно лабораторія не без пригод пристукувалася до космічної станції. За непідтвердженою інформацією, коли люк у науку відкрили, вперше звідти на МКС вилетів болт. А під час перших робіт на модулі космонавти повідомили, що біля входу в каюту стирчить щось металеве. Наука пристукувалася до МКС наприкінці липня, тоді в неї раптом увімкнулися двигуни.
Друга репетиція військового параду зараз відбувається у Києві, і столиця знову стала у заторах. Із перебоями курсує наземний громадський транспорт, перекрито не лише центральні вулиці, а й шляхи, якими рухається техніка у бік Хрещатика. Обмеження діятимуть до першої години ночі. Тож сьогодні на Трухановому острові відбудеться репетиція артилерійського салюту. І останні приготування проведуть у неділю. Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й подробиці не пропустіть. Я ж прощаюся з вами. На все добре.